Ми дійсно розробили закон про українську мову на телебаченні із колегами з Народного фронту, із блоку Петра Порошенка, із Батьківщини, з різних парламентських фракцій. Сподіваємося, що комітет їх затвердить. Просимо вас або на цьому, або можливо на наступному тижні винести це в зал, тому що зараз під час дії закону Ківалова-Колісніченка фактично 100% мовлення на інших каналах, на деяких загальнонаціональних відповідно до моніторингу 95-92% не ведеться державною мовою. Цей закон дозволить 75% мовлення проводити державною мовою.